На Хмельниччині вбивають лебедів. У селі Головчинці по величних птахах мисливці стріляли на очах у сотень відпочивальників. Вбивства на свій телефон відзняла зоозахисниця. Каже, п'яні чоловіки так розважалися. Лебеді гинули парами. Деяким з пораненнями ледь вдалося втекти. Жінка викликала поліцію. Чи будуть зловмисники покарані, дізнавалась наша Людмила Цимбалюк. Чо по лебедю стріляв? Такий початок сезону полювання на пернатих зафільмувала на свій телефон Олена Голубнича. Жінка з родиною відпочивала на ставку і побачила, як кілька мисливців замість ліцензованих качок почали гатити з рушниць по лебедях. Всі ці мисливці, які були ось тут на тому ставу через дорогу, вони всі були у стані алкогольного сп'яніння. Цих лебедів розстріляли, їх почали розстрілювати. Птахи великі, вони почали розвертатися, вони не очікували, що по ним будуть стріляти. Жінка разом з чоловіком витягла із води вже мертвого птаха і побачила, як ще двоє поранених лебедів з останніх сил відлітали до сусідньої водойми. Попередньо я оглянула його тіло, побачила два отвори від кулі. Один отвір був в черевній порожнині, а другий в районі шиї. Село Головчинці багате на ставки і там дозволяють полювання на пернатих. Тому мисливці тут часті гості. Та біда в тому, що здебільшого полюють вони на підпитку. Стріляють добре, а що ж? Як вип'ють, то стріляють добре. Ну, років скільки назад було таке, що і коні там постріляли. Досвідчений мисливець Ігор Троян відстріл лебедів називає кримінальним злочином. Бо жодне товариство не дає ліцензію на цього птаха. І штраф за його вбивство до 5000 гривень. Культура полювання надзвичайно низька. От ми маємо постійну проблему з етикою мисливця на самому полюванні. Мисливці часто приїжджають на полювання не пополювати, а попити горілку. А що їм там постріляти, їм нема різниці. У Летичівському товаристві мисливців та рибалок про відстріл лебедів не чули. Керівник пояснює, у районі кілька користувачів, які видають дозволи на сезони полювання, тільки в їхньому товаристві щонайменше 300 мисливців, і простежити, хто того дня виїхав на полювання, практично неможливо. Ну, якщо він по цілу доведуть, значить, це буде порушена кримінальна справа, от, буде зняття ружья. От. А тоді, коли вже там він є порушником, це дійсно він вчинив, суд прийме рішення. Стрілянина по лебедях у сезон полювання на пернату дичину у Хмельницькій області не поодинока. На початок сезону убили кілька птахів у Красилівському і Летичівському районах. Але поліція не довела склад злочину. Єдиний вихід – приборкати браконьєрів – це посилити контроль за видачею дозволів та створити спеціальні бригади, які будуть слідкувати за кожною групою у день полювання, кажуть досвідчені мисливці. Аби мисливське захоплення не перетворювалося на жорстокі ігрища. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV.